10 лютого церква у календаря сьогодні згадує преподобного Єфрема Сирина. Церква зачисляє святого Єфрема до найславніших пустинножителів і до найбільших своїх світил і учителів. Народився він близько 338 року в Несибії, Месопотамії. Батьки його були люди бідні, однак дуже глибокої віри, за яку багато страждали за часів гонителя Діоклетіана. У 18 років Єфрем пішов у пустелю, де віддався цілковито молитві і розважанню про смерть, суд і при згадці про який потоки слід лилися з його очей. Плакати для Єфрема, пише святий Григорій Ниський, було те саме, що для інших вдихати повітря. День і ніч в його очах були сльози, якими каявся і просив Бога прощення за свої гріхи, за свої слабинки. Дорогі в Христі, брати і сестри, ці сльози очищали святого Єфрема, тому і в нашому житті дуже важливо собі вміти пороздумувати над нашими гріхами, над тими спокусами, які нам не вдається побороти і збудити в собі щирий жаль і оплакувати ті наші погані вчинки, щоби, навертаючись до Бога, ми сяяли святістю праведного життя.